Ну, яким бачите майбутнє Фрідесу? Ну, як людина, яка все життя віддавала і віддає у світі, а зараз ще й в гуманітарній сфері, я бачу нашу Україну в майбутньому як країну, де поважають особистість, як країну, де цінують особисті якості, де батьки звертають увагу, ну, батьки, громада, чиновництво звертає особливу увагу на виховання і на розвиток своїх дітей, де люди дійсно щиро люблять нашу Україну, вони пишаються нашою державою щиро, не на камеру, не в вишиванці, а дійсно щиро від самого серця. Дуже гарно. Чи задоволені ви нині життям України? Ви знаєте, мені здається, що зовнішня задоволеність – це питання внутрішньої задоволеності. Тобто в нашому житті дуже мало абсолютних величин. Навіть, знаєте, в математиці у число пі воно має нескінченну кількість знаків, або, наприклад, число Ейлера. Так, я вважаю, що коли дуже погано, треба думати, що, наприклад, є такі люди, яким ще гірше. Але дійсно є такі люди, яким ще краще, але повірте мені, у кожного своє розуміння щастя і комфорту. Тому я вважаю, що в першу чергу треба працювати над собою. І дійсно, скажімо так, навіть коли ти виїжджаєш за кордон, от я мала такий досвід, коли працювала з учнями, з студентами, ми виїжджали, набралися різного досвіду і в Німеччині, і у Франції. І ви знаєте, я не чула, от ми спілкувалися із колегами-педагогами, зі студентами, я не чула жодного поганого слова про свою країну. От в мене якраз і мрія, щоб ми більше говорили гарного про нашу державу, про Україну, про Черкащину, про місто Черкаси. І робити акцент саме на тому, що у нас є кращого. І тоді ми всі будемо жити краще. І останнє, чи вважаєте ви, що Україна нині незалежна? Дуже серйозні філософські ви питання ставите. Знову ж таки, я не думаю, що тут є абсолютна відповідь. Так чи ні? Все в нашому житті дуже відносне. І незалежність, так, в нас є своя власна конституція, є всі ознаки державності і незалежності, але все-таки, розумієте, 25 років, як для держави, це достатньо малий термін. У нас є дуже серйозна історична спадщина. Ми маємо її враховувати. І, до речі, сьогодні були питання про зміни до програми, то якраз і в зміни до програми історії України так, зміни так само відбулися. І це приємно, що ми вивчаємо минуле, ми не просто його вивчаємо, ми аналізуємо. І коли ми це враховуємо і, скажімо так, використовуємо навіть деякі ідеї в нашому житті, то це робить кожного з нас незалежним. І коли кожен громадянин є незалежним, є патріотом, який любить свою державу, то держава буде незалежною. Майбутнє України зараз, яким ви вбачаєте? Перше, що приходить на, що хочеться сказати, це вільним. Майбутнє вільне, народжені бути вільними і хочеться все-таки бути вільними по-справжньому. На вашу думку, так і буде, зважаючи? Так, да, обов'язково, так, певна річ, безумовно. Це те, що я бачу вже, що ми будемо вільними. Вільними абсолютно від усіх зобов'язань перед іншими країнами. Ну, це якщо глобально говорити, ну, я живу цим, якби я цього не бачив, я би не робив те, що я роблю. Вільними. Скажіть, 25 років вже незалежна Україна. Чи можете ви зараз сказати, що ви от задумали за життям в Україні? Я особисто сам до себе дуже вимогливий. Відповідно, проєктуючи через призму свого бачення себе ж, я дивлюся на все, що відбувається навколо. Незадоволений, тому що, мені здається, за 25 років ми могли досягти набагато більше. Будучи в інших країнах, я бачу, я знаю країни, візьмемо навіть і самі Арабські Емірати, візьмемо куча країн, які за 25 років досягли не просто високого статку життя, а найбільшого у світі. Цінити, не цінити, а оцінювати країну потрібно по двом ключовим, мені здається, критеріям. Перший критерій – це кількість населення, яка була
25 років назад і кількість населення, яка є сьогодні. Якщо вона зменшується, то я допускаю, що наше керівництво, самі люди, робимо ми щось неправильно, кудись ми неправильно рухаємося. Це перше. А друге – це споживчий кошик, те, як люди живуть. Тобто кількість вона збільшується або зменшується, і відповідно якість того, як проживають наші люди. Якщо дивитися і на перший, і на другий фактор, він бажає бути кращим. Відповідно, роботи ще дуже багато, я особисто частково задоволений, а частково продовжую йти далі і робити, щоб і кількість була більша, і якість була більша. Таке трошки філософське питання, от воно перекликається з тим, що ви казали на перше. Зараз Україна, на вашу думку, чи вона дійсно ні від кого і ні від чого не залежна? Дуже важко ні від кого, ні від чого не залежати, а ми зараз стали заложниками ситуації, що ми зараз залежимо від багатьох. Перше – це від агресора, який на сході. Друге – це від людей, від країн, від держав, які нам допомагають боротися з цим агресором. Відповідно, ми з двох сторін. Це така тема, якщо чесно, для мене болюча. Всі про це говорять і всі розуміють той факт, що Україна – це поле битви, де на якому б'ються абсолютно дві різні, до нас не маючи ніякого відношення держави, а гинуть наші хлопці, гинуть наші українці. І це для мене насправді все дуже-дуже болюче. Я з вами обов'язково про це поговорю, але чуть-чуть пізніше. Це болюча тема, насправді болюча. Thank you.